Колпачковська Маріна Володимирівна про визнання дій протиправними та правочинних невістами. Склав суду вже змінився. Це доповідач Шибуєва, суддя Чубуток Олещук, секретар Майданець. В минулому тому засіданні у нас була позивачка Полян Сидоренко, вона в нас також є сьогодні в судовому засіданні, так? Так. Є її представник Єрмак, адвокат, так? Так. Також в минулому засіданні була третя особа Тичковська, ви так, є. І її представник, прізвище нагадайте, Сергій. Сергій, так, є. Ми були на стадії вирішення клопотання адвоката Єрмак, надання часу для ознайомлення з матеріалом справи, оскільки вона уклала угоду управління правової допомоги фактично в день, коли було призначено судове засідання. Так, оскільки ми всі встановили документи про посвідчення адвокатів, повертаємо. Питання до вас, адвокат Єрмак. Ви ознайомились з матеріалом справи? Так. Ознайомилися. В минулому судовому засіданні у нас, крім вас, значить, ніхто клопотання не заявляв, так? Ні. А? Не заявляли. Не заявляли. Зараз у вас, мабуть, є клопотання, нам через канцелярію передали, оскільки через канцелярію сьогодні передали, мають всі інші учасники знати. Про що йде мова? Будь ласка, усно під звукозапис. Так, ваша честь. Чому полягає клопотання? Клопотання полягає в тому, що я прошу на підставі статті 251 Цивільного процесуального кодексу зупинити провадження по даній справі до моменту розгляду кримінальної справи. Кримінальна справа розглядається, скажімо так, має розглядатися Васильківським слідчим відділом Національної поліції України. І згідно заяви про вчинення злочину, яку подала моя довідувачка, і цілком ймовірно, що за попередньою змовою осіб Печковської, приватного нотаріуса, посадових осіб Калинівської сільради МБТІ були підроблені документи, тобто довідувачка моя подала заяву про вчинення злочину за статтею 191. Дату 18.02. Якого? Цього року. Щоб було зрозуміло ваше питання. Так, це вже під час розгляду даної справи вона звернулася з заявою. Звернулася з заявою про порушення поліції. Будь ласка, можна одне лише питання? В своїх поясненнях ви сказали, що справа розглядається відділом поліції. Скільки я знаю, як фахівець галузі права, справу кримінально розглядає суд. Оскільки вона звернулася, то там іде не розгляд справи, а якісь слідчі дії. Але, ваша честь, така ситуація, що на даний час номера ЄРДР в мене немає. Слідчі дії здійснюються, і докази тому сьогодні мені, опять же, тільки сьогодні мені надала моя довідувачка, оскільки вона вчора відвідала слідчий відділ. У зв'язку з тим, що дана заява не була внесена в ЄРДР, вона була змушена звернутися до Шевченківського районного суду, отримала ухвалу Шевченківського райсуду від 29 березня 2019 року до зобов'язання слідчого відділу Національної поліції Київської області внести дані відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. В зв'язку з тим, що ряд ніяких дій з цього приводу не було здійснено, я вже особисто була зустрічена. Це наше питання, зрозуміло, є ухвала суду чи кому? Є ухвала суду. Зобов'язати внести ЄРДР. Цю ухвалу суду я 6 травня. Я вас зупинюю, тільки ці подробиці в даному випадку нам не потрібні. Ми лише просили вас визначити звукозапис, в чому полягає ваше клопотання в обґрунтування. Наразі передали для ознайомлення ваше клопотання, яке ми отримали через канцелярію суду, додатками. І з цими додатками знайомиться третя особа Печковська та її представник. Якщо ви заявили клопотання, лише питання прошу сідати до Сидоренко Катерини. Я можу додати ще вашу честь, що клопотання це ґрунтується на моє переконання, на тому, що в разі незупинення подальшого розгляду даної справи, не дочекавшись розгляду вироку або логічного завершення кримінального процесу, то це так є ймовірність цього, що буде прийнято зміна мандатного суду. Ви будете керуватися процесуальним законом, а не вашим переконанням, ви послались на статтю 200
81-ї, я так розумію, частину 6-ту, пункт 6-й частини 1-ї, правильно? Так. Все, давайте виходити з положень закону, оскільки там ця стаття передбачає обов'язок суду зупинити провадження. І позицію вашу ми почули. Прошу сідати. Питання до Катерини Петрівни. Ви підтримуєте питання вашого адвоката про зупинення провадження? Так, підтримую. Зрозуміло. Зараз ми будемо вирішувати це питання. Прошу сідати. А ще питання. Ми надавали відповідь, поки не вправо, адвокату Єрмак поштою. Ви отримали відповідь на ваше клопотання? Я поштою не отримала, але я ознайомилася. 25 квітня вам давали відповідь. Я, так, я бачу. Все, питання вичерпане з того року? Зрозуміло. Так, якщо ознайомились з клопотанням додатком, прошу повернути. На обговорення учасників судового розставу наявності підстав для задоволення клопотання представника Сидоренко, а саме зупинення провадження в даній справі до, ну так визначено, до моменту розгляду кримінальної справи. Так, зазначено клопотання. І ми з цього приводу можемо слухати думку. Я так. Представник, так? Так. Ви спільну думку третю особу. Так, ваш пожалуйста. Ми заперечуємо проти задоволення даного клопотання з наступних підстав. Відповідно до пункту 6 частини 1 статті 251. Підставою для зупинення провадження у справі є розгляд справи в порядку кримінального судочинства. На даний час розгляд справи в порядку кримінального судочинства немає такого. Є лише заява Сидоренко, яка перебуває на стадії досудового провадження. Крім того, посилання представника відповідача на те, що можливий розгляд кримінальної справи відносно підробки технічної документації вплине на розгляд даної справи є хибними, оскільки технічна документація була предметом розгляду в цій справі. Сидоренко мала можливість заявити дану заяву ще в 2017-2018 роках, що вона не зробила. А тому вважаю, що даний доказ не був долучений до суду першої інстанції. Ну і відповідно... Про який саме доказ йдемо? Я маю на увазі підробку технічної документації, що означає, що... Це не доказ, у нас немає підробленої технічної документації, як доказ. Так, ваша честь. У нас зараз... Я зрозуміла. Тоді... У нас питання про зупинення. Я зрозуміла. Тоді вважаю, на підставі пункту 6 частини 1 251 таке клопотання не обґрунтоване. Зрозуміло. Ви також підтримуєте позицію вашу? Порадившись на місці, коли суддя ухвалила відмову до задоволення клопотання Сидоренко і адвоката Єрмака про зупинення провадження у справі з тих підстав, що обов'язок суду зупинити провадження справи, визначений пунктом 6 частини 1 статті 251 Цивільного кодексу України, передбачений неможливістю розгляду даної справи до вирішення іншої. Кримінальної, цивільної, яка розглядається, так визначив законодавець, в порядку кримінального провадження. Тобто законодавець визначає, що якщо в провадженні вже суду є кримінальна справа, і мова не йде про проведення досудового слідства. І так, законних підстав для зупинення провадження апеляційним судом немає. Клопотання, яке ми вирішили, воно долучається до матеріалів справи з додатками, оскільки ми його вирішили, подавали його. І оскільки в нас вирішення клопотання учасників, суд переходить до доповіді. В серпні 2013 року Сидоренко звернувся до суду з позовом до Васильківського державного матеріального фронту Київської області, приватного нотаріуса Васильківського району матеріального впливання, коли третя особа Пічковська проведення дій протиправними та правочинних недійсними. Просила виникли протиправними дії Васильківського району державного матеріального контролю Київської області про оформлення 6 квітня 2001 року. Це право власності ім'я Ткаченка за реєстром номер 799 та про право на спадщину за законом ім'я Ткаченка за реєстром номером 802. Виникли протиправними дії приватного нотаріуса Васильківського району матеріального впливання про це посвідчення 10 липня 2001 року другого дарування між Ткаченко Олеєм і Єсином Ткаченка за реєстром номером 2163. Визнати недійсним слідство по праву власності від 6 квітня 2001 року ім'я Ткаченко Олеєм за реєстром номером 799 та про право на спадщину за законом від 6 квітня 2001 року ім'я Ткаченко Олеєм за реєстром номером 802. Договір дарування від 10 липня 2001 року між Ткаченко
ОЄМ Ісман Тиченкова за реєстровим номером 2163. Склалася на те, що державного нотаріуса Васильківського державного нотаріального контору Київської області і приватного нотаріуса Васильківського району нотаріального контору Іванікова було порушено право при оформленні вказаних свідоцтв від 6 квітня 2001 року, виданих на ім'я Тиченковим, та при позичені дорогового дарування від 10 квітня 2001 року від Тиченковим і Сергій Тиченка. Рішення Васильківського міськрайонного суду Київської області 20 липня 2018 року змогло зволення позови Сидоренка. По політичній скарзі Сидоренка Катерина Петрівна просить скасувати вказане рішення суду, ухвалити нове про задоволення позивних вимог. Вважає, що суд першої інстанції, коли рішення порушення норм матеріального і процесуального права, при оформленні свідоцтв про право власності на ім'я Ткаченкової за реєстровим номером 109 та про право на спадщину за законом на ім'я Ткаченкової нотаріусом було безпідставно розподілено майно, яке відноситься до одного будинку на два будинки. Приватна нотаріус Лисівківського району нотаріального управу Іванікова надала оцінки реєстрації двох будинків під одним реєстровим номером, не витримала правоосновчі документи, довідки з поземельної книги селищної ради і не дослідила їх належним чином, у зв'язку з чим неправомірно посвідчила два договори нотаріювання на один будинок. Ми слухаємо вас, Катерина Петрівна. Ви підтримуєте апеляційну скаргу? Так, я свою апеляційну скаргу підтримую і вважаю, що суд першої інстанції мою справу по суті не розглянуть. Я просила суд першої інстанції розглянути події 2001 року. На підставі яких документів державний нотаріус Пєсецька видала два свідоцтва про право на спадщину на будинок номер 7 за адресою вулиця Леніна. Ткаченко Оксана Максимівна звернулася з заявою до нотаріальної контори, де вказує, що за адресою Калинівка, вулиця Леніна, 7, вона прожила з чоловіком, померє чоловік Ткаченко Андрій Іванович, який проживав за вищевказаною адресою. Вулиця Леніна 1988 році, так? Це в 88-му помер Ткаченко Андрій Іванович. Звернулася вона з заявою, як і передбачено законом, протягом 6 місяців після смерті. Як і положено. Половини квартири, будинку. Не на половину будинку, а вона звернулася за спадковою справою на будинок номер 7, в якому проживав та був прописаний її чоловік, Ткаченко Андрій Іванович. І на день смерті його залишило спадкове майно, яке складається з будинку, що з одного будинку, що знаходиться в селищі Калинівка Васильківського району по вулиці Леніна під номером 7, один будинок. Як вбачається, що Ткаченко Оксана Максимівна виготовила технічну документацію, що підтверджується в матеріалах в інвентаризаційній справі номер 18 і номер 1218 є два документи. Поетажний план на будинок площею 26,3 метра квадратних. Це цей будинок, який належав спадкодавцю Ткаченко Андрію Івановичу. На цей будинок є свідоцтво про право власності, яке він отримав 1.10.58 року. Зареєстрував у ФАСівському МБТІ реєстр 216 книга-годин. Це будинок площею 21,5 був станом на 58 рік. Надала документи на цей будинок Печковська. Ткаченко Андрій Іванович протягом 30 років, який він там прожив в цьому будинку, він цим будинком опікувався. І у 1988 році він прибудував веранду. Там вказано карандашом намічено ще тільки ці документи. Значить, він звертався в БТІ, брав дозвіл на те, щоб добудувати веранду, туди провести газ. Цей план газопроведення був виконаний 10.07.88 року. Ткаченко Андрій Іванович помирає
виникає 26.09.88 року. Ось план, проєкт «План газопідведення». Я вам надаю для ознайомлення. Тут два проєкти газопідведення на один і той же будинок номер 7. Підроблений один із них, я не можу сказати точно який, один виготовлений на будинок номер 7, цей площею 26,3. Він виготовлений 16.08.88 року. Ось цей будинок, який купила я, купила моя мати, а потім мені подарила. От на цей будинок є свідоцтво про право власності Ткаченка Андрія Івановича. Станом на 58-й рік він був площею 26,3, не було цієї веранди прибудовані, 21,5. А вже станом на 88-й рік цей будинок площею 26,3 квадратних метра. То, що вона їй підробила торішня, вона хто вона? Печковська надала документи ці на мій будинок. Це будинок мій. І я вам прошу, щоб вона дала пояснення, хто є. Давайте так, послідовність забезпечує суд. Так, добре. Мені потрібно, щоб вона вам сказала. Я вам надаю для ознайомлення. Ні, так, не такий у нас порядок. Це суд апеляційної інстанції. У нас є документи, які надійшли з суду першої інстанції. Так? Я в суді першої інстанції. Не потрібно суд перебувати. Поважайте, будь ласка, установки, де ви перебуваєте зараз. Я вам роз'ясню, що є порядок, у нас стабільність. Які стадії, яка дія вчиняється. Зараз не перебуваєте. Стадія ваших пояснень. І не потрібно ось поділіться і так далі. Буде стадія подивитись. Зараз лише пояснення. Давайте свої пояснення. Ваша честь, мені так суддя говорив в першій інстанції. Я йому пояснюю, що цей будинок є план газопідведення, є свідоцтво про право власності. Він один на земельній ділянці. Давайте зосередимося на тому, хто у вас є відповідачем і що має суд за вашими позовними вимогами перевіряти. Позивачем за вашими позовними вимогами є нотаріальна контора і приватний нотаріус. Так? Так, дійсно. Так. Тобто ви фактично оскаржуєте дії нотаріальних органів, да. Нотаріусів, так? Будь ласка, розсередьтеся мене на тому, що ось вона і так далі. Що порушили нотаріуси, яким чином ви ваші права порушили, в який час, в чому полягає порушення, яке має бути виправлене рішенням суду. У нас немає зараз спору між вами та третьою особою, Пічковською, вона не є відповідачем. У нас відповідачем ви зазначили нотаріус. Так, будь ласка. Дійсно. Зосередьтеся на їх неправомірних діях. Я це й просила суду в першій інстанції. І зараз прошу суд звернути увагу на те, що в заяві Ткаченко Оксани Максимівни міститься... Що порушили нотаріус? Нотаріус. Конкретно. Згідно статті 19 Конституції України, державні посадові особи, органи місцевого самоврядування, їх посадові особи мають діяти за законом та у спосіб, передбачений законом. Я вбачаю, в діях державного нотаріуса Пєсецького під час видачі свідоцтва про право на спадщину... Якому році? 2001-му? Тут, так, 2001-му. Ви називаєте, оскільки ми маємо перевірити правильність дій нотаріуса в певний час, а не взагалі. По документах, судячи по документах, Ткаченко Оксана Максимівна виготовила технічний паспорт. Нотаріус що порушив? Нотаріус у заяві Ткаченко Оксани Максимівни зробила недопустимі виправлення. Будинок був один на день смерті, вона виправляє в 2001 році будинки два. Тут однок будинок, а вона тій ставить. Був один, а вона були. Нотаріус не мала права робити виправлення у заяві нотаріальній, по-перше. По-друге, тут вказано, що заява подана в 2000 році, а це не відповідає дійсності. За законом спадкова справа відкривається протягом 6 місяців. І в Ткаченко Оксани Максимівни були документи, я їх тримала в руках, коли ознайомлювалась з домоволодінням.
31 жовтня 2003 року. І на момент куплі-продажу був також технічний паспорт, виготовлений на Ткаченко Оксану Максимівну. Спадкове майно складалось з одного житлового будинку в плані під літерою А. Можна питання вас? Ви якісь маєте відносити до спадщини цієї? Чи ви є спадкоємцем особи? Моя мати придбала за мої кошти. Придбання інша мова. Спадкоємцем ви є Ткаченко? Мені спадкоємець продав. Тобто ви є набувачем? Набувачем. Так. Він нам продав один будинок на земельній ділянці. Дивіться пояснення Ткаченка Анатолія Андрійовича. Він пояснює, що це вам скажу. А, справи. Дом перший, аркус справи 178. Ткаченко Анатолій Андрійович пояснює, що у його матері був один будинок, оформлений на його матір. Мати його оформила цей будинок на себе у 89-му році. Це будинок площею 26,3, реєстраційний номер 216, книга 1. І мати йому подарувала один будинок. Тобто нотаріус не мала права робити виправлення і вносить другий будинок. Другого будинку Ткаченко Андрія Івановича не було на день смерті. Це підтверджується планом газопідведення і документом, що виготовлено другий будинок номер 7. Вона вважає А, хоча Печковська говорить неправдиво по сьогоднішній день свою адресу. Її будинок 7А/1 в технічному паспорті значиться. Не 7А. 7А – це будинок мій. І присвоїли її адресу. Це просто шахрайські дії з метою обдурити наступного покупця. Будинок в технічному паспорті вказано в плані під літерою А, а другий будинок – А1, дріб 1. Дріб 1 придбала Печковська. У її адреса не Леніна 7А, а Леніна 7/1. А за фактом у її зараз квитанції на газ, на електроенергію 7/2. Тобто їй продали мій будинок другий раз. Ну далі я що не вчинила нотаріус Пясецька? Значить, згідно інструкції, нотаріус Пясецька зобов'язана була зібрати дані, загальний перелік документів, необхідних для оформлення спадщини, як надавала суду ці докази. Обов'язково. І в інструкції
вказано, що нотаріус зобов'язана була витребувати документ, державний акт про право власності на земельну ділянку або довідка про присвоєння кадастровим номером земельній ділянці. Обов'язковою умовою для видачі свідоцтва про право на спадщину є запит нотаріуса до БТІ. Нотаріус формує запит на підставі пункт 8.1 статті 9 Закону України про державну реєстрацію речових прав та обтяжень. Нотаріус просить повідомити про наявність зареєстрованих майнових прав на житло померлого Ткаченко Андрія Івановича за такою адресою. Не потрібно нам читати, що має робити нотаріус. І ви маєте послухати уважно. Справа в тому, що ви зараз перебуваєте в суді апеляційній інстанції. Я... Чекайте, будь ласка. Суд першої інстанції справу вирішив, так? І ухвалив рішення, обґрунтував його. Коли ви звертаєтесь до суду апеляційної інстанції, зверніть увагу на ті помилки, які, на вашу точку зору, вже містить рішення суду, яке наразі не на вашу користь. І все. От на цьому, що на вашу думку, якій нормі матеріального права не відповідає рішення суду першої інстанції, оскільки перелік нормативних документів, на які ви вважаєте помилково там або незаконно не звернув увагу нотаріус, це зрозуміло вже. Будь ласка, яку норму матеріального права порушив суд першої інстанції? І ми маємо це виправити. Суд першої інстанції не звернув увагу на мої докази, що заява Ткаченко Оксани Максимівни на один житловий будинок номер 7. І по свідоцтву, яке було в Ткаченко Андрія Івановича, вона нотаріус виправила заяву і взяла взяла друге свідоцтво, буду говорити так, про право власності, яке видане на ім'я померлого Ткаченко Андрія Івановича 5 березня 2001 року. Яка спадщина може бути на цей будинок? За життя Ткаченко Андрія Івановича не мав такого будинку. Це підтверджується планом газопідведення і будинковою книгою. От будинкову книгу видали до цього свідоцтва від 5 березня 2001 року. Будинкову книгу моєї мамі всунули її, втулили. Вона не розуміла, у нас в селі ці будинкові книги по сьогодні ніхто не видає. Мою маму зареєстрували в цю книгу, що видано по свідоцтву на ім'я померлого Ткаченка Андрія Івановича. Тобто це підробка документа іде. І, значить, видає нотаріус два свідоцтва про право власності ідентичні. Будинок номер 7 не вказує 7 і 7А, чи 7А1 і А2. 7-1 будинок на земельній ділянці. І свідоцтво номер про право власності номер 799 і свідоцтво 805, там не знаєш, який будинок, де на ім'я померлого, де на ім'я живого, на якій земельній ділянці розташований той будинок, на який другий. В технічному паспорті проставлений штамп 2001 року, що свідоцтво про право на спадщину 802, це на будинок, який видали 5 березня 2001 року, розташований на земельній ділянці 926. Ваша честь, я оцих документів, що вона подала до суду, я їх не бачила. А тепер я вам говорю, що вона сама підтвердила, що там будинок на земельній ділянці 926, яка була Ткаченкою Андрія Івановича в 58-му році, там розташований будинок площею 26,3. Сама Печковська надала ці документи. Немає відомостей про цей будинок площею 44,9 в БТІ. В БТІ перші відомості з'явились про будинок площею 44,9. Це з листа замміністра юстиції Алєксєєва, том 3, аркуш 43. Там я зверталась в Міністерство юстиції не один раз. Я з 2006 року ходжу по всіх інстанціях і намагаюся з'ясувати обставини, як так вийшло, що ми купили одне цілісне домоволодіння, а тоді його розділили, нас обдурили, що
земельна ділянка у приватній власності, так от землю вони до нас тільки половину віддали, і то акт, я сказала, що ми розірвемо цей договір купівлі-продажу, то вони зробили акт встановлення меж, погодили з мамою, що доплатите нам за землю, тоді перепишемо землю. А оказується, ця купляє не на половині земельної ділянки, а на 9% все купила. Ми тут живемо, ми його купили, цей будинок. Фактично, земельна ділянка, згідно статті 120 Земельного кодексу, перейшла до моєї мами. Тому що розподіл робили, вроді за заявою моєї мами. От лист Сабодаш, дивіться, том. У нас є всі ці дані, нам відомо, коли встановлені були межі. Тобто ви побачили, бачите, що... Ну, вроді... ми з матеріалом справи знайомі. Що, ну, от, а суд першої інстанції не бере до уваги той факт, що ми, як покупці, ми мали право знати, що тут є два домоволодіння, їх повинні були розділити, показати нам, от оце продається такий будинок, а це продається такий будинок. Нам цього не було зроблено. Один будинок, і вона купила той самий будинок, що ми купили. Будь ласка, у нас предметом розгляду є. Значить, фактично оскарження не від нотаріусів, і фактично ви оскаржуєте. Будинкова книга. Зупиніться, будь ласка ж. Дії нотаріуса, який він вчинив у 2001 році, так? Так. І все, будь ласка. Ми не можемо виходити за межі. Ми вже вас почули. Нотаріус не зібрала дані. Ви ж це казали, зробили запит і забрали всі дані, що два будинки. Чи, якщо може адвокат правову сторону цього питання, скільки вас... Я ще хочу вам звернути увагу на той факт, що у нотаріальних діях нотаріуса підроблені документи. Право власності, оце 805, що на будинок площею 26,3, задіяно і на будинок площею 44,9. Тут бланки вона виписувала, як хотіла. І хто вона виписувала? Нотаріус Пясецька. Так це питання буде до слідчих органів. До слідчих... А в нас завійна справа, будь ласка. Ну я вам пояснюю, що вона порушила. Давайте, я вас зосереджу на тому, що ми маємо розглядати лише те питання, яке вирішував суд першої інстанції. От і... суд першої інстанції не вирішив. Суд першої інстанції вказує, що... Підроблені документи там мови не було. Ви ініціювали, що підроблені документи лише в ході розгляду даної справи. Фактично, ви казали, що нотаріус діяв неправомірно, всупереч положенням закону, так. А не в тому, що була підробка. Це і ми маємо перевірити, чи правильно дії нотаріусу були при видачі права вторчого документу. Я просила суд витребувати спадкову справу Ткаченко Андрія Івановича. І документи, які були станом на 2001 рік, по яких нотаріус посвідчувала оці договори, свідоцтво про право власності, про право на спадщину. Документи 2001 року, які в нотаріуса були під час посвідчення цих документів. В листі міністра юстиції є довідка вказана 76 від 26.02.2001 року. Будинок номер 7 площею 26,3. Друга довідка 78 через місяць, 26.03.2001 року. Будинок площею 44,9. Це перша інформація у нотаріуса за цей будинок. Хто цю довідку написав? Я вам можу сказати, що Русецька. Вона прийшла в суд, коли суддя ОРДА була в першій інстанції. Вона дала пояснення, що я виписувала довідки характеристики номер 102 і 103. Я виписала свідоцтво. 5.3.2001 року. Її суд запитала, а звідки, з якого матеріалу, де ви... Я не пам'ятаю, ну це я виписала. А цих довідок характеристик немає ні в архівному секторі селищної ради, ні в БТІ. Відомостей про ці довідки немає. Я ці довідки зібрала нотаріус. Де вона їх взяла, куди вона ці довідки взяла? Там вказано рішення селищної ради від 31.07.74 року. З архівного сектора відповідь не виявлено. Свідоцтва про право власності від 5.03.2001 року в архівному секторі не виявлено. В БТІ довідка 2030.
виділено в БТІ. Немає такого будинку. Нотаріус, у нотаріуса будинок площею 44,9, реєстр 11,37, а зворотня сторона реєстр 216 книга 1. І то такого реєстру немає ні 11,37, ні 216,37. Цей будинок по договору дарування, який посвідчила приватний нотаріус Іванникова, зареєстрований під реєстром 216, книга 348. Це будинок площею 44,9. Нову адресу вони присвоїли. Будинку номер 7А, це будинок, там документ видано, що це будинок площею 44,9, свідоцтво на спадщину, 1/4. А 1/2 будинок, реєстр 216, це свідоцтво про право власності на будинок площею 26,3. Рішення селищної ради, номер 86. Подивіться, будь ласка. Свідоцтво про право власності 805, це будинок площею 26,3. Свідоцтво про право на спадщину 802, це 1/2 будинок площею 44,9. Оце так, у їх знаходилось домоволодіння друге. Просто вони наклали право власності на будинок Ткаченко Андрій Іванович, який мав, а право на спадщину – те, що він не мав права власності. І це рішення 86, виходить, це як пастка була, от для нас приготовлена, для людей, які мало освічені, які не розбираються в цих ділах. Нам продають один будинок. Так, давайте, ми вже вам багато чуємо. Ви повторюєте одне те саме. Лише з тим, що ви вдаваєтесь деякі деталі якісь, називаєте номер, площу і так далі. Якщо ви дали в цілому ваші пояснення, ще зараз ми будемо чути висновок, скажімо так, опісця в галузі права, вашого адвоката, який, можливо, я зосередить увагу на конкретні положення процесуального матеріального права. Ви все сказали? Ні, я ще буду інше виступати. Можна я ще скажу вам? Дуже коротко, будь ласка. Хорошо, буду старатися коротко. Що суд першої інстанції навіть не звернув увагу на те, що свідоцтво про право на спадщину на один будинок виписаний на двох бланках, а в кожному бланку 1/2, виходить. І отут задіяно свідоцтво бланк 77-27-72. Це 1/4 в родіна ім'я Ткаченко Оксани Максимівни, будинок площею 44,9. Там стоїть зворотня сторона, реєстр 1, а 216 немає. А у нотаріуса реєстр 11,37, книга 3. Незаконний це свідоцтво про право власності. Навіть з цієї точки зору, що в самому свідоцтві вказано різні реєстраційні номера. А друге свідоцтво, бланк 77-27-71, це свідоцтво на будинок площею 44,9. Це вроді на ім'я Ткаченко Анатолія Андрійовича. Там у нотаріуса реєстр 211-37, книга 3, а зворотня сторона реєстр 216, книга 1. Тобто перереєстрували цей будинок під реєстр 216, книга 1, незаконно сама нотаріус Пясецька, вона такого не мала права робити, вона бере документ і літера в літеру, циферка в циферку, вона повинна переписати з одного документа на другий документ. Все? Ви одне і те ж саме повторюєте. Ви навіть вивчили всі номера по реєстру. Це дуже добре. Нас цікавить правова сторона цього питання. Так от правова сторона. Давайте почуємо ще вашого адвоката. Оскільки ви повторюєте одне і те саме. Крім того, ви це все подробно зазначали всіх своїх заявах, звернення до суду, до апеляційні скарги. Ну ви мене почули, шановний суд, ви мене почули, що заява на один будинок. Тому що ви не чуєте суд. Ну може я не чую, я хочу вам доказати, що мене суд першої інстанції не почув.
Заява була, та це до Оксани Максимівни, на один будинок. Будинкова книга вказана одна і то невідомо якого походження. У свідоцтві про право власності реєстр 216 книга 1. Ткаченко Андрій Іванович отримав будинкову книгу 16.12.81 року. В цій книзі була вся сім'я зареєстрована. Другої книги не було. У заяві... Катерина Петрівна, давайте я вам одне питання задам. Задайте. Дайте на нього відповідь. Скажіть, будь ласка, ви звертаєтесь до суду про визнання незаконними протиправними дій нотаріусу щодо видачі певним особам права встановчих документів. Так. Наслідок, якщо рішення буде задоволено, ваш позов, хто втратить право власності і на що? Хто має право власності? Ні, хто втратить право власності, оскільки видавався документ право встановлюючи комусь на щось, так? І якщо дій нотаріусу незаконні, то хто на що втратить право? Значить, самі, дайте відповідь на це. Я вам даю таку відповідь. Конкретно. Моя мати купила будинок той? Ні, конкретно. Хто втратить право власності і на що внаслідок прийняття рішення за вашим позовом позитивного? Ви втратите право власності? На що? Ну, я вважаю, що право власності на мій будинок законно зареєстроване, я маю. Хто втратить право власності і на що? Я вам, шановний... Пічковська, яке має відношення? А яке відношення? Ну, дайте відповідь на питання. Може, не зручне для вас, але ж дайте. Даю. Хто на що втратить право, якщо будуть визнані ці право встановлюючі документи незаконними? Я вам пояснюю. Хто позбавиться права і на що? Я вам пояснюю так. Ні, конкретно дайте відповідь. Я перший покупець. Можете відповідь на питання, хто конкретно і на що? Я вважаю, що втрачаю право власності Печковська. Печковська. Давайте далі будемо рухатись. Якщо втратить право власності Печковська внаслідок цього рішення, так? Чи була зазначена вона, як власник певного майна, відповідачем за вашими позовними вимогами? Відповідачем не була ні Пічковська, ні Комінна, ніхто не відповідав за дії нотаріуса 2001 року. Звичайно, але якщо вона має просто... право власності на щось, чи цим самим не порушуються її права майнові, якщо вона не була відповідачем, була позбавлена можливості заперечувати щодо законності ваших вимог. Її статус до цього не дозволяє. До неї немає вимог. Ваша честь, вона купляла свідомо крадене майно. Так чого ви її не поставили відповідачем в цій справі? В цій справі я її відповідачем не ставила. Чого? Тому що я дії нотаріуса оскаржую. 2001-го. А ви ж тільки що сказала, що вона свідомо це робила. Я це тепер вам говорю, що вона робила це свідомо. Вона купляла будинок той, в який я живу. Ну, вона знала, що це було розпроданий. Вона купляла на землі. Будь ласка, зосередись на тому, що каже вам зараз. Ми будемо сподіватися на те, що на це питання дасть відповідь ваш адвокат. Добре? Оскільки це найбільш важливіше, може бути, навіть, чим те, що ви запам'ятали цифри реєстрів нотаріуса. Добре? Якщо ви дали всі пояснення, ми рухаємо. Шановний суд, я зверталась в суд мого позову. Дії нотаріуса протиправними визнав під час видачі свідоцтв про право на спадщину. Хто був би? Коміна, чи вона перша купила, чи друга. Першу особу, хто купляв, обдурив. Продали цілісне домоволодіння, тоді ділили наше майно, фактично. Ну, а можна до вас питання? Чекайте, будь ласка. А якщо хтось там розглянув справу щодо вашого майна, і ви навіть вас би до справи не притягнули, навіть як третю особу. Ну, там вирішувало би щодо нотаріуса, який видам вам, свідоцтво про право на спадщину за матір'ю і так далі. Як би ви реагували на це? Тобто ви чи вважали ви це рішення законним, справедливим? Якщо ви там десь вирішили щодо дій нотаріуса, щодо майна вашого, який посвідчив ваше право власності на це майно, чи правильно це було? Давайте так. Моє, на себе приклад. Під час посвідчення договору куплі-продажу нотаріус Бобков також вступив у змову, у цю попередню, і посвідчив договір дарування, мати дарує будинок, реєстр 216, книга 1, а нотаріус посвідчує, що витяг з реєстру прав будинок 216, книга 348. Отут нотаріус Бобков
порушив наше право. Нотаріус, який видає вашій матері право встановлюючи документ? Да. Тобто і у вас право не виникло закону? Ви хочете і про це? І мене, звичайно, у нас не виникло закону. А де... ви незаконний собственник, власник певного майна? Получається, що так, тому що... Тоді будинку... питання до вас, якщо ви кажете, що у вас немає законного права власності на щось, то з яким позовом ви звернулися до суду? Про захист якого права власності? Що якщо моя... кажете, що ви не є законним власником? Що моя мати купила законно оформлений... Ви сказали, що видано незаконний документ вашій матері. Ваша честь, я вам ще раз говорю, що документи підроблялись 5 березня 2003 року. Оці договори дарування, що зробили, не були зареєстровані в БТІ. БТІ реєструє ці два договори дарування 5 грудня 2003 року. І обидва будинки з порушенням норм музейного права. Чи є ви законним власником будинку? Я, да, я законний власник будинку. Потім... Але вашій матері, яка набула перша права власності на нього, документи були видані з порушенням вимог закону, так? Так. І документи на обидва будинки видала підсецька з порушенням нотаріальної інструкції. Вона не мала права сама розписувати до того будинка сарай, до того будинка криниця, до того будинку туалет, до того гараж. Вона цього не мала права. Вона просто оціми двома договорами свідоцтвом про спадщину порозписувала. Інвентаризаційних справ немає, технічних паспортів немає, витяг будинкової книги немає, не зроблено. Нічого, нотаріус на другий будинок. Катерина, ми вже точимося на одному самому місці. Можна далі рухатись? Якщо ви дали всі пояснення, ми будемо вашого адвоката. Ну, слухайте мого адвоката. Я намагаюся вам... Тільки неможливо не те саме повторювати 10 разів. Розумієте? Управління юстиції в Київській області за мені порекомендували звернутися до суду. Правильно. Так як вони побачили, що в діях нотаріуса під час посвідчення договорів та спадкових справ, договорів дарування, неналежно нотаріус вчинила оці правочини. Дякую. Давайте далі. Звернутися до суду. Суду. І ви звернулися до суду. А суд мене не почув. Вас почули. Дай Бог, щоб ви мене почули. Справа в трьох томах. Рішення мотивовано. Як суд, ви можете не бути згодні з обґрунтуванням рішення суду, але суд вас почув. Суд, будь ласка, давайте. Суд не мотивовано почув. Суд пише, що я. Ви не згодні з мотивуванням, з обґрунтуванням, але не це значить, не значить те, що рішення не обґрунтоване. Суд обґрунтував. Ви вважаєте обґрунтуванням неправильним. Сідайте, будь ласка, ми зараз фахівця в галузі права. Свідоцтво про право на спадщину 160, чи моя мати купляла. Це свідоцтво законне Ткаченко Оксани Максимівни по спадковій справі. Воно одне. Моя мати купила за спадковим майном з посвідоцтва Ткаченко Оксани Максимівни все. Один будинок, два сараї і все остальне, що там в описі майна. Інвентаризаційна справа була на один будинок. А нотаріус сама оці всі будинки споруди розділила. Це ми вже вашу позицію ми розділили. Без документів. Правомірно розділила ці будинки. Да, правильно? Так, да, неправомірно. Не слухаємо. Можна свідка? Ні. Чекайте, ви є в справі слухач. Ви можете тихо знаходитись за свідок. І свідок, тому що я там був, я за це зараз трохи. Сідайте, будь ласка, то не заважайте. Не заважайте, будь ласка, суду. Ваша честь, я тільки на питання поставлю. Там три будинки. Там три будинки, ви уявляєте? У бумагах, а на ділі там 6 метрів нема середини. Ми зрозуміли цю позицію. Ми все зрозуміли на справу при цьому. Адвокат Гірно, питання до вас. Перше, загальне. Чи підтримуєте ви апеляційну скаргу? Скільки ви вже можете писати іншу апеляційну скаргу? Так. Також ви не вправі іншу позову заяву писати, так? Ми виходимо з того, як заявлений був позов і як його суд вирішив. Фактично, сьогоднішній день спорюються дії нотаріуса. Ваші довірники Сидоренко сказала, що фактично дійсно, якщо ці правозначні документи будуть визнати недійсними, так, ну, певні особи, фізичні особи перестануть бути власниками певного майна. Так, загально. Чому? Чи вважаєте ви, чи міг суд вирішити справу законопроцьований суд, якщо ці особи
справи, які зачіпаються від наслідок відміни дійсно на правах на чоловіків, не були залучені відповідачами до 6 тисяч. Ну, я так я кажу, давайте, щоб це було, ну, точка зору фахівця. Ну, я зараз не буду коментувати, як було подано, чи є, ми також не будемо на цьому зосереджувати. Вони не були залучені особи. Я зараз дійсно вас приймаємо як адвокат. Тобто особу, яка діє не лише взагалі інтереси свого клієнта, довірителя, але насамперед це закон. І закон один і для вас, і для нас, і для всіх. Давайте питання по суб'єктному складу. Давайте почекаємо, скільки в нас порушується порядок взагалі. Зараз вже тихо, дякую. Будь ласка, до уваги. Чи правильно був визначений суб'єктний склад учасників процесу в цій справі? Якщо можна, конкретно. Ну, я зараз не можу відповісти на це запитання, чому? Оскільки я не готувала документи в першій інстанції. Ні, це вже зроблено, так зроблено. Те, що зроблено, то зроблено, да. Вірно. З точки зору фахівця в галузі права. Чи є проблема тут з суб'єктним складом учасників? Можливо, я не буду надавати вам оцінку, як це буде подано документи. Ваша позиція зрозуміла. Зрозуміла. Вже тут як є, так є. І дійсно позивна вимога полягає в тому, щоб визнати протиправні дії нотаріуса, які порушили численні були допущені порушення інструкції по вчиненню нотаріальних дій, які перелічила моя довідителька, я їх не буду повторювати. Ну, які наслідки це несе? Ми можемо хоч раз почути від фахівця, які наслідки несуть оці дії нотаріуса. Як суду вирішити спір для того, щоб всі могли висловити свою точку зору з приводу спірного питання? Це ж правоустановчі документи видавалися. За ними стоять особи. Але оскільки ці правоустановчі документи видані у незаконний спосіб, то позовна вимога полягає в тому, щоб визнати дії протиправними. Це зрозуміло. Суб'єкт не склад учасників. Конституція є. Право на справедливий суд. Конвенція з прав людини. Тобто, якщо у людини є майно, він має також якісь заперечення висловити. Він має бути учасником цієї справи. У нас учасниками визначені нотаріальна контора Мастерківська і нотаріус. І, ну, може не розуміє, Катерина Петрівна, але до вас питання є. Оскільки суб'єктний склад визначає далі заперечення кожного з учасників. Можливо, хтось би висловився, які документи б ще надали, якісь докази, які суд би вивчив. Ну, оскільки вже не можна змінити суб'єктний склад. Ну, зрозуміло. Ваша честь. Катерина, будь ласка, ваша честь. Давайте так, з питання до адвоката. Чи є у вас якісь додаткові пояснення? Ні, додатково немає. Ваша честь, я прошу, я прошу взяти до уваги. От технічний паспорт, виданий, зроблений у 2003 році. Він на момент укладання договору дарування, договору про спадщину, документи 2003 року не були в нотаріуса. І отакого штампа не було в цьому документі, виготовленому у 89-му році. В 89-му році стоїть площа земельної ділянки 1030 і перелік всього майна. Один будинок на земельній ділянці і далі господарські споруди. Два сараї були вже в 58-му році. Літня кухня, зрешейка погреба, де же навіс, паркан по вулиці Леніна 18 метрів. З протилежна сторона 12.30. Це для обслуговування одного будинку номер 7, що відповідає статті 121 Земельного кодексу України. Для обслуговування будинку площа земельної ділянки не може бути меншою за норму. А норма в селищі міського типу – от 10 до 15 сотень. Катерина Петрівна. У мене не інша справа. А у нас така. А нотаріус дає, пише, що другий будинок розташований на земельній ділянці 926. Сама нотаріус накладує будинок на будинок, і от тепер ви скажіть. Ні, так не можна до суду звертатися. Я вас прошу. Ні, так не...
справа ваша в тому, честь, що питання задають... Ваша честь, ви так мені ставите питання. Хто? Хто? Хтось один, да? Хтось один получив, що залишився без майна. Хто це? Це я. Вони їй дали документи. Правильно, далі. Кажіть далі. А хтось все майно отримав. А хтось, знаючи те, що ми купили, що ми тут живемо, купляє другий раз. Зрозуміла. Так чого ви їх відповідачами не поставили? А в мене суть мого позову. Все, питання немає. Нотаріус. Я Печковську не... Зрозуміла. Печковська третя особа. Я дії нотаріуса оскаржую. Нотаріус заложила в ці документи. Ви розумієте, що діями нотаріуса породжуються правові наслідки. Оце для фізичних осіб. Оце ж, а ви їх не поставили. Кому? Катерина Петрівна, слухайте мене, справа в тому, що ви оспорюєте дії нотаріуса на щодо вас. Я оспорюю дії нотаріуса? Да. Я інших осіб нікого не оспорюю зараз в цьому судовому засіданні. Я прошу визнати дії нотаріуса протиправними, котра видала на свідоцтво, яке отримав невідомо хто, тільки не Ткаченко Андрій Іванович, у 2001 році. Він був померлий. Він права власності на цей будинок ніколи не мав живим, він його не отримав і померлий. Це нотаріус прекрасно знала, що цей документ, свідоцтво про право власності, видане Калинівською селищною радою 5.3.2001 року, є нікчемним. Воно є неправомірним, це свідоцтво, і ну, безглузди, можна сказати. Як можна на ім'я померлої людини видавати друге свідоцтво про право власності, коли у його було вже свідоцтво про право власності, отримане у 58-му році, і на день смерті він цим будинком опікувався. Вона це бачила. Це в свідоцтві будинкова книга стоїть, 16.12.81 року видана. Як нотаріус пише книгу 74-го чи 79-го року? Де ця книга? Хто її видавав? Кому? На цей будинок 5.3.2001 року видали будинкову книгу. Там ніхто не зареєстрований, ніхто не жив. Звісно, як могли бути зареєстровані померлі? Ми зрозуміли. Оце рішення я прошу. Оці свідоцтва, які вона посвідчила на цей будинок, нема. Право власності Ткаченків. Ткаченку Андрію Івановичу померлому. Посвідчила. Ну, ще є у особи? Є. Це ж Ткаченко Андрій Іванович право власності не мав. Земельна ділянка під цей будинок ніколи не виділялась. А це просто як рейдерський захват, я вважаю, нашого майна. Для нас була зроблена, так сказати, ловушка. Власником майна з якого часу стало? З 2003 року. Да, моя мати купила... А помер він 88. Помер 88. А свідоцтво про право власності друге віддане в 2001 році. Кому? Хто його отримав? Чи Ткаченко сам? А? Це було до вас? Ну це було в 2001 році. Тому питання. А Ткаченко Оксана Максимівна спадкову справу відкрила у 89-му році і отримала свідоцтво про право на спадщину номер 160 на один будинок. Син так і говорить, на мою матір був оформлений один будинок, вона йому подарувала, а тоді він почав оформляти свій будинок. А де він взяв свій будинок? Мати ж йому мала один будинок. Ну, Ткаченко Андрія Івановича було одне свідоцтво законно оформлене на одній земельній ділянці 10-30. Ми вже в 10-й раз чуємо таке саме. Будь ласка, сідайте. Технічний паспорт. Ще буду стадія доповнення. Сідайте поки що. Неможливо це повторювати 10 разів. Так, стадія пояснень третьої особи. У нас третя особа Пічковська Антоніна Веніславівна. Стоячи до суду потрібно звертатися. До вас питання. Чи визнаєте ви апеляційну скаргу Сидоренко? Чи вважаєте рішення суду в першій інстанції законним і обґрунтованим? Вважаєте законним? Ваше пояснення, ви маєте, вважаєте дати особисто, чи щодо апеляційної скарги пояснення буде давати ваш адвокат? Адвокат. Зрозуміло. Так, адвокат, нагадайте своє прізвище. Сергієва. Так. І так, ваша позиція зрозуміла. Ви вважаєте, що апеляційна скарга є
безпідставно. Будь ласка, якщо можна конкретно. Так, ваша честь. Відразу з вашого дозволу прошу надати пояснення з приводу суб'єктного спадку. Відповідно до норм цивільного процесуального кодексу, суд може залучити відповідача виключно за заявою позивача, якщо той доведе, що даним спором буде порушено права іншої особи. Як ви тільки що чули, і Сидоренко Катерина Петрівна знову ж таки підтвердила, вона не вважає порушення, що рішення суду першої інстанції порушує права третьої особи Печковської. Це з приводу суб'єктного спадку. З приводу самої апеляційної скарги, ваша честь, я вважаю, що вимогами, з якими звернулася Сидоренко Катерина Петрівна до суду першої інстанції щодо визнання протиправної дії нотаріусу та визнання недійсним свідоцтв, взагалі не порушено права Сидоренко Катерини Петрівни, оскільки вона не є спадкоємцем за даними договорами, а також не є набувачем цього майна. Вона набула, Сидоренко Катерина Петрівна набула право власності на майно лише 22 січня 2005 року за договором дарування, що було здійснено її матір'ю Коминами. Крім того, прошу звернути увагу на наступне, якщо можна також, з вашого дозволу. Посилання Сидоренко Катерини Петрівни відносно існування лише одного будинку і порушення прав, ну скажімо, її матері Комини, не відповідають дійсності, оскільки аркуш 22 тому 1 містить рішення селищної ради про розподіл житлового будинку від 2003 року. Існує також рішення 25 березня 2004 року, том 1 аркуш справи 24 про розподіл земельної ділянки. Існує заява Комина, набувача спірного майна Марії Іванівни, вірніше не спірного майна, а набувача майна, посвідчено договорами, що є предметом спору, про розподіл землі, том 1 аркуш 179 від 15 грудня 2003 року. Існує лист сільської ради від 27 листопада 2003 року про розподіл домоволодіння на два будинки, аркуш 181, том 1. Існує лист Калинівської селищної ради від 26 листопада 2003 року, згідно якого розглянувши подані матеріали про розподіл індивідуального домоволодіння на два по вулиці Леніна, 7 СМТ Калинівка, відділ містобудування не заперечує щодо такого. Тобто, на момент набуття права власності на вказані будинки Сидоренко Катериною Петрівною жодним чином її права порушені не були. Щодо суті позову, оскільки Сидоренко Катерина Петрівна не змінювала своїх вимог протягом всього розгляду справи, прошу звернути увагу, що розгляд справи розпочався в серпні 2013 року, то ми притримуємося тої думки, що Сидоренко Катериною Петрівною невірно обрано спосіб захисту своїх прав, оскільки вказані нею вимоги не порушують її жодних інтересів. Крім того, навіть якщо встановити дійсно якісь там, скажімо, опечатки з боку нотаріуса, описки, то до цих вимог можна застосувати строки позовної давності, оскільки сама Сидоренко стверджує, що проживала в житловому будинку 2003 року, набула право власності на нього 2005, а звернулася до суду 2013, то строки позовної давності нею порушені. Все ваше чи. Добре, а хто мав би заявити про застосування позовної давності? Я застосувала, за... ні, ваша честь, я заявляла, ну, але ж ми трошки обмежені. Третя особа? Так. Ну, не було нотаріуса, ваша честь. Згідно матеріалів справи, може, якщо заявляється позовна давність, то стороною справи, а не третя особа. Я розумію, ваша честь, але, на жаль, не було жодного з нотаріусів, оскільки вони звільнені. Том 1 сторінка 111, том 1 сторінка 114 підтверджують про те, що нотаріус вже не виконує своїх повноважень, нікого не було. Ми... У нас відповідачем є установа, матеріальна контора. Розуміло. Якщо всі пояснення дали, так було. Так, коли є можна щось запитати? Чекаємо, була така Катерина Петрівна. Я вам показала, скажу ще раз. В дому засідання є певні стадії. І в головуючій справі забезпечує послідовність здійснення певних процесуальних дій. Стадії пояснень ми зараз вже пройшли. Зараз стадія суд доповідає учасникам процесу, що колегія суду в повному обсязі вивчила матеріальну справу. Тому
пояснення, ви посилалися на певні документи, то ми, аркуші справи, ми зверталися до них і перевіряли ваші пояснення з огляду на наявних правильних документів, оскільки ви на них посилалися. Оскільки в нас пояснення всі дали, матеріали справи знає суд, учасники процесу також знають матеріали справи. Адвокати Єрмак знайомилися з матеріалом справи, їй надавався спеціально оголошуваний перерив. Тому зараз може бути статія доповнень. Так? Якщо у вас є доповнення, я би застережу на тому, що у вас є можливість зараз щось доповнити в цій статті. У вас є доповнення? Так. Давайте. Значить, ознайомившись з матеріалами справи, тільки в судовому засіданні витребував суд в серпні місяці, да? Інвентаризаційні справи. Я ознайомилася з витягами із реєстру прав. У витягу з реєстру прав, що на один будинок, що на другий будинок, земельна ділянка не зазначена. Будинок реєстр 216 міна 348. Це будинок якої площі? Я не знаю. Ми купили будинок реєстр 216 книга 1. Ми живемо в цьому будинку. Тут не зазначена площа земельної ділянки. На якій земельній ділянці розташований будинок реєстр 216 книга 348? Будинок реєстр 216 книга 1 був зареєстрований на земельній ділянці 926, як вказано в технічному паспорті, свідоцтво 802. Такого не було будинку на 926. Будинок площею 26,3. І Ткаченко Оксана Максимівна виготовила в 89-му році документ. Будинок розташований на земельній ділянці 10,30. На якій земельній ділянці розташований будинок реєстр 216 книга 348? Належність цього будинку в БТІ 5 грудня 2003 року не встановлена. Ми про це не знали. І от звідки мені було знати. Якщо 5 грудня 2003 року не встановлена належність будинку, реєстр 216, книга 348, для чого його реєстрували? Для чого в цей будинок зареєстрували мою матір? Я вас зосереджу на тому, що зараз стадія не ваша питання, чекайте, будь ласка, риторична, а стадія доповнення. Тобто, коротко, доповнення до ваших пояснень. Я прошу секретаря судового засідання повідомити, скільки часу пояснення давала Катерина Петрівна. Будинок? Чекайте, будь ласка. Для пояснення позовищу було надано 15:25. Зараз продовжуємо. Десь годину воно. Так, слово для пояснення було надано представнику позовища о 16:02. Ваша честь, я добавлю ще. Ви виступали, багато казали. 45 хвилин. Ну я казала, ні, тому що мені надоїло це все, я хочу вам все розказати. Суд першої інстанції нічого не слухав, говорив, будуть дебати, там будете задавати, будуть дебати, будете там розказувати. І нічого не зробили. От я прошу вас, другий витяг із реєстру прав. На будинок номер запису 161, в книзі 301. Що це за будинок? Його належність до спадкової справи. І також, дивіться, земельна ділянка не визначена. На якій земельній ділянці цей будинок? Що це за будинок? Це питання кому? Це я до нотаріусів? Це зараз питання? Його нема в судовому засіданні. Нема, так це погано, що без його розглядають. А на стадії не питань до нотаріуса, кого нема, на стадії доповнень. От я доповнюю, що на сьогоднішній день площа земельної ділянки не визначена ні під будинком реєстр 48, ні під будинком 1161, книга 301. Що це за будинок? Дайте документи, хай вона надасть документи на цей будинок. На підставі якого будинку вона купляла, якого договору, чи звідоси про Печковська? Вона у вас не відповідач. Купляла вона будинок. Купляла вона будинок? Купляла. Їй показували договір дарування? Кому це питання задаєте? До її. Як у її документи на мій будинок? Її, вона третя особа, вона не відповідає. От тут вона третя особа. А на суді в першій інстанції третя особа була. І в першій інстанції. А хто втрачає майно, значить перший покупець. Вона третя особа, вона купила невідомо який будинок. Ви її так зазначили. Але її зазначили як третю особу, вона сидить і слухає, вона нічого не заявляє. Так от
пояснення. Вона зараз стадія слухає вас в суд і в доповнення. Вона на мій будинок дала документи в суд. Якщо доповнення всі, рухаємося далі. Я прошу суд, зверніть ще увагу на державні акти, на земельну ділянку. Печковська приватизувала земельну ділянку. Купляла вона на земельній ділянці 926, вона одна тут. Нікого нема, нема мене. Приватизувала вона земельну ділянку номер 59-19-19, державний акт, 4,5. Хто державний акт видавав? Нотаріус? Не нотаріус. Но нотаріус зобов'язана була під час видачі свідоцтва про право на спадщину отримувати про стан земельної ділянки кадастровий номер або приватизаційний акт. Нотаріус не зробила цього, і тому оцей спір на сьогоднішній день виникає, що продали нам на 10%, а їй продали на 9%. Тоді їй зробили два акти про право власності. Печковський. Так вона третя особа, вона віддає. Ну вона третя особа. Ну вона на якій земельній ділянці вона купляла. Вона ж претензій немає у вас. Вона до мене не має претензій, а я до її маю. Вона зайшла в мій двір. Так ви її зазначили на відповідачі. Так це ж не... У вас претензії до нотаріуса. До нотаріуса. Нотаріус порушила право. О, і все, давайте... Кадастровий номер земельної ділянки нотаріус зобов'язана була витребувати, а інакше не посвідчується цих свідоцтв. Сідайте, будь ласка. Чи є витяг з реєстру прав. Відсутні. Доповнення є у Пічковська. Ваша честь. Можна лише... Є доповнення у представника Пічковська. Так. Чому ви відкривали журнали? Хочу, ваша честь, лише зауважити на тому, що і Печковська Антоніна Броніславівна, і Комина Марія Іванівна, починаючи з 2005 року, Сидоренко Катерина Петрівна, починаючи з 2005 року, є власниками окремих домоволодінь, яких постійно проживали, користувалися і розпоряджалися. Все ваша честь. І якою земельною ділянкою вона розпоряджається? І я. Розділення двох окремих будинків, розділення двох окремих будинків і три ділянки. У старій забудові заборонено виділяти нові. Ви не учасники суду. Я вийду з залу суду. І перейти до стадії судового дебатів. Апелян Сидоренко, чи вважаєте ви можливим перейти до стадії судового дебатів? Так. Три ділянки, п'ять хатів, прожився мов. Ви чуєте, що ваша честь? Можна дебатити? Третя особа Печковська. Вважаєте за можливим прийти до стадії дебатів? Печковська, потрібно відводитись, коли до вас вертається суд. Вважаєте за можливим? Прошу місце особі посвалила закінчити з'ясування обставин справи порядку. Доходимо до стадії дебатів. Слово в дебатах надається Сидоренко Катерині Петрівні, який рішення просто прийняти за вашу апеляційну скаргу. Я от прошу Печковську сказати. Вона прийшла... Стадія дебатів. Ви звертаєтесь до суду і фактично риску підводити, яке рішення просто прийняти по даній справі. Я прошу скасувати рішення суду. Скасувати свідоцтво... Рішення суду. Скасувати рішення суду першої інстанції. 20 липня 2018 року, так? Так. І ухвалити нове рішення, яким? Яким визнати незаконним свідоцтво про право на спадщину номер 799 і свідоцтво... Свідоцтво про право власності, свідоцтво про право на спадщину 802. Ну, зрозуміло, все, що зазначив позов. Тобто повністю довести, навести ваші позовні вимоги. Так, як це цей документ, свідоцтво про право власності від 5 березня 2001 року, незаконний, нікчемний, недійсний, його немає зареєстровано в БТІ. І немає відомостей в селищної раді. Друзі. Тобто цього будинку не існує. Так. Захватила мою землю, мою хату. Слово випадок надається адвокату Ігнатову. Ви як рішення просто прийняти? За апеляційну скаргу. Ваша честь, повністю підтримую обоє зазначені апеляційні скарги. Прошу скасувати рішення першої інстанції від 20 липня 2018 року та ухвалити нове, яким задовольнити позовні вимоги Сидоренко Катерини Петрівни повний обсяг. Зрозуміло. Слово в дебатах надається третій особі Печковській. Яке рішення просто прийняти за апеляційну скаргу? Прошу залишити, як і було. Рішення суду залишити без змін. Так, добре. Представник третій особи. Просимо задоволення апеляційної скарги.
право відмовити, а рішення суду лише без мене. Судові звати закінчено. Де тут нарочити? Прошу вставити. А як одна? Скажи, де ти? Я одна не перепрошую. Ти зайшла до мене в залі. Ти зайшла в мене в залі. Ти мою не права. Я перепрошую. А я вас перепрошую. Хай вона розуміє. Вона в шоку. Ти зайшла куди? Ти зайшла куди? Ти зайшла в мій двір? Ти знала, що ми купили хату? Ти знала, що ми купили на земельній ділянці? Протокол допиту її написано. Я визвала земноміра встановити нововиявлену ділянку. Оце злочин. Нововиявлена ділянка старої забудови заборонена. Без погодження з сусідами, родичами. Правонаступча основана яка? Її лівий бумажку написали. Лівий, три будинки. Дивіться, як вони роблять. Вони не роблять там 1-2, АВВ. Вони роблять А, дроб 1. Це по одній стороні. А тепер розділення будинків. Є будинок і є курятник. Курятник назвали будинком. От і все. Це Редерський захват прокурорської свити. Стрелюк там у нас такий є, і такий інший. Самчук? Так, Самчук. Це і є... Да. А на сьогоднішній день, 9-11 числа, йдуть обиски Верховного суду, що жив... судді Верховного суду, що живе Василькові. Тобто і на них є цю вправу. Вони думають, що награбили... Вона купляє на 9 суток. У судді Жук 700 тисяч на трьох счетах. Отут, у цьому головатого, нема злочину. Звісно, в нього там хата у Греції, не тільки в Греції, а в Іспанії. І вони нормально себе чухають. Так грибуть їх і їх граблять, їх вбивають, їх виставляють. У нас нема що, у нас злидні, у нас убиті родичі, батьки, друзі. А вони все окей, все путем, бо на них стороні банда. Так банда хоче грошей, 20 тисяч кожен місяць здавається на дівчат. Ну, щоб кокаїн понюхати, там мобілку купити, на машині на ці поїхати. Катя сидить в воздухі, купила хату. Сидить у воздухі, тому що її зробили. І є одна адреса, Леніна 7. Це одна сторона вулиці, а то 8, друга сторона. Тут же роблять. І дроб, і А, і виходить три будинки. Три будинки, і саме головне, як же можна купити щось без назви? А назва – це розміри, це прив'язка. Кадастр був до 96-го року ще не визначеним. А зараз точності до 10 сантиметрів, навіть мобілка показує, навіть камера не показує. А тут кадастр номер взагалі немає. А вони не бачать злочину. Тут вже написано, що я провела землеміра, вона пише, нову виявлену ділянку. У мене така сама історія. Роблять на Тимирязя 24. Адресу біля, міля. Питає адвокат, то може знизу чи зверху? Ну воно ж отако може бути. Та кроме того, то же саме веранду назвали хатою. Потім гаражом, потім гаражами. А потім газова труба, така невелика. Її як ремонтували, там асфальт висипали. І КамАЗ придушив трошки. Вона свистіла три часа. Три часа весь город мов злетіти. А він уявив. Я кажу, це не злочин, це тероризм. Це прокурор бачить, це суддя бачить. Та навіть не треба далеко йти. Ви подивіться на неї. А ви назвіться, будь ласка. Ні, ви подивіться. Ні, ви назвіться. Вона вся червона, як із буряка. Назвіться, про що це говорить? А це говорить, що це такі її совість трогає, що вони це все зробили незаконно. Я розказую більше. На декабристі 38-42 Нова Венеція чи Нова там Греція, такий європейський містечок, городочок для тих всіх крутих, там такий граніт, там Львов віддихає. От там зараз йдуть арести. Не в Каті йдуть, не в неї йдуть, може їх там і обдурили. Але вона ж написала, нова виявлена ділянка. Вибачте, будь ласка, якщо я ділю своїм дітям або ви своїм, вийдете, пишете заяву, там сесія, комісія, поки ви не погоджуєте. А з ким ви погоджували? Ти погоджувалися, ви погоджували, ти погоджувалися, погоджували. Що вона допомагала отим всім, і суддям, і суддям. Кради не купила. Дивіться, да. Я сам фабрикував цю справу. Будівельник справді не був. У мене великі об'єкти. Підвісні фундаменти. Дробка документів. Назвіться, будь ласка. Якщо ви, ні, велика, прийдіть на суд. Я не хочу називатися і не буду. Я не обов'язаний перед вами. У нього вбили двох дітей. Вам це я перед вами не обов'язаний. У мене не знати, я просто знаю, яке в нас правосуддя. Розумію, і тому я бачу. Я вам назовіться ви, будь ласка. Прошу встати. Колегія суддів проголошує вступну та відповідну частину постанови. Постанова імені України 14 травня 2019
Шибуєва, суддів Чобіток, Коніщука, секретар Майданець, розглянувши апеляційну скаргу Сидоренко Катерина Петрівна на рішення Васильківського міськрайонного суду Київської області від 20 липня 2018 року в справі за позовом Сидоренко Катерина Петрівна до Васильківської державної нотаріальної контори Київської області, приватного нотаріуса Васильківського району нотаріального округу Іванікова Ольги Олексіївни. Третя особа – Пічковська Антоніна Броніславівна, проведення дій протиправними та правочинних невістами. Кришна тями 268-373 ЦПК України суд постановив апеляційну скаргу Сидоренко Катерини Петрівни залишити без задоволення, а рішення Васильківського міськрайонного суду Київської області від 20 липня 2018 року без змін. Постанова суду апеляційної інстанції набирає законної сили з дня прийняття та може бути оскаржена до Верховного суду шляхом подання касаційної скарги безпосередньо до суду касаційної інстанції протягом 30 днів з дня складання повного судового рішення. Суд повідомляє, що повне судове рішення буде виведено до понеділка. Учасникам процесу можемо направимо поштою копію постанови. Також можете отримати постанову повну мотивовану суду у нас в апеляційному суді, подавши заяву на нульовому поверсі відділення звернення громадян. Судове засідання закінчено. У нас ганьба. Вас чекає. Закон про ганьба. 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 Що вас не буде? У вас теж будуть будинки відбирати. Та ні, як є там. Так скоро ж будемо відбирати. Їх не відберуть. Ось, будь ласка, дивіться. Дві довідки нотаріуса. Одна земельна ділянка і дві довідки. На будинок номер 7. Один і другий будинок номер 7. От вгадай, який будинок буде, так сказати, незаконним. Фіктивний. Фіктивний. Та вони ж обидва фіктивні, тому що зареєстрували, належність не встановлена, цей будинок. Я вже нотаріус видала два свідоцтва про право власності і право на спадщину, в котрих не зазначено ні свідоцтва про право на спадщину, ні реєстраційні номера, нічого. От два будинки, одна третя, і все. І одна земельна ділянка. І вся земельна ділянка перейшла до її. А зараз вона приватизувала на два державні акти. І земельна ділянка номер 6. Невідомо, чия. Ні Печковської, ні Коміни. Її там немає теж. Ділянка номер 6. Чия вона буде? Звичайно, так, що купила крадене. Звісно, вона буде її. Я зараз живу в цьому будинку, мене ще не вигнали. Але будинок, належність не встановлена, а документи оригіналу є на мій будинок. І куди йти? Які суди йти? Куди йти? Одне єдине, що скажу. Якщо я не доб'юсь ні в кримінальному провадженні, ні в судах, не буде воно моїм і її воно не буде. Я в цей будинок вложила те, що моя мама отримала по зданому будинку, не будинку, а домоволодінню. 41